Вітер, сніг, гори. Для отримання справжньої насолоди поціновувачі такого відпочинку відправляються у Карпати покататись на лижах, ковзанах і отримати надзвичайне зимове задоволення. Сьогодні до нашої студії ми запросили Володимира Хитрикова, голову Дніпропетровської обласної федерації альпінізму та скелелазіння. І я надзвичайно рада, що саме ви прийшли сьогодні до нашої студії, бо ви побували не лише у Карпатах, а ви є підкорювачем різних вершин і побували де завгодно, насправді. І самі, і водили з собою ще багато людей за усе життя і за той весь час, який вдалося вам побувати у цьому виді спорту. Ось, тому вам є про що нам сьогодні розповісти. Звісно. Так. Ну що, почнемо, будемо говорити про те, що, що ж таке Карпати насправді. І зараз взимку багато людей йдуть в Карпати, йдуть відпочивати. І, звичайно ж, підкорити одну з вершин. Ну, якось у нас так в альпінізмі не прийнято говорити «покорити», тому що это как-то немножко пренебрежительно. На самом деле, мы говорим, зашли, поднялись, сходили. Ага, так, вот. Сходили, поднялись. Да, вот. То есть, и если мы говорим про то, что зимой сходить в Карпаты, то здесь, наверное, самое главное, что нужно учитывать, обманчивую их легкость. Потому что погода может сделать такой фокус, что вы, выходя в прекрасную солнечную погоду, подумавши, да, зачем брать теплые вещи, вообще зачем все надо. Я вот тут глубокая тропа, много людей прошли, я тут сейчас по-быстренькому. А через два часа, выйдя там где-то уже на гребень, может так оказаться, что там подуло, видимость пропала, тропы нет, и вы так не сильно хорошо одеты, уже не понимаете, куда вам идти. Ось такие вони Карпати небезпечні. Треба про це пам'ятати, бо кожного разу, коли ви збираєтесь, лише збираєтесь іти в гори і піднятись на одну з вершин, так? Ви розумієте, що зараз так, а через дві години може бути зовсім інакше. Що треба з собою брати? До чого треба бути готовим? Давайте перше, ось, до чого треба бути готовим в горах? Ну, во-первых, що нужно? Нужно, звісно ж, все время моніторити прогноз погоди. Сейчас, в общем-то, опытные альпинисты регулярно смотрят прогнозы и очень внимательно к этому вопросу относятся. Когда меня спрашивают, а как одеться, я говорю, а давайте мы с утра посмотрим, какой будет прогноз. Угу. Вот. Второй момент, который важно, чтобы найти себя в тумане, наверное, научиться пользоваться GPS-ом, хотя бы тем, который у вас в мобильном телефоне. Але ж знаєте, як бува в горах, загубили телефон і все. От тоді вже ви безпорадні? Ні. Потому что на самом деле, если уж совсем серьезно подходить к этому вопросу, то нужно брать тот GPS, который не в телефоне. Так. Вот. Ну, а загубитый телефон – это дело такое. То есть, если вы все время что-то теряете, так может, вам просто не надо ходить по горам? Так. А вас, до речі, ось те все спорядження, яке ви з собою берете, ні разу не губилось? Нет, конечно же, терялась, но как-то, как правило, совсем-совсем нужные вещи бывают запасными. Ну вот там, например, кошки, которые бывают маршруты, на которых, если у тебя потерялась, ну как потерялась, она поломалась и улетела, да? То есть ты вроде как и не сильно виноват, кошка, то можно не спуститься. Но, как правило, группа берет запасную кошку, например. Запасные рукавички. Вот зимой, когда ходишь в горах, там я всем советую, во-первых, рукавички привязывать, которые, ну, самое главное. А во-вторых, понимая, что человеческий фактор никто не отменял, в общем-то, иметь сразу же в клапане, в легкой доступности, еще и запасные рукавички. Так, тобто є такі речі, без яких обійтись, ну, не можна зовсім. Взагалі, 100% вони повинні бути. Які, що це за речі і що потрібно скласти у той рюкзак, який ви берете з собою? Ну, ну так, не, щоб не знаю, можна було донести. Не знаю, як насчет собрати в рюкзак, но та вещь, которая совсем-совсем необходима в горах, зимой, ну и вообще в жизни. Это, наверное, голова. Ну, голову загубити складно, але можна. Ми зараз про дівчат? Я думаю, так. Вот смотрите. Ну, не знаю. Во-первых, необходима какая-то теплая куртка. Потому что пока вы движетесь, у вас все хорошо, организм работает, и вам тепло.
Если вы движетесь группой, очень большая вероятность, что вдруг кому-то станет не очень хорошо. Вся группа останавливается, чтобы ему помочь или что-то делать. Если группа легко одета и не имеет теплой одежды, то сразу же через некоторое время становится плохо второму, третьему и четвертому. Угу. Ну, вот прошлой зимой был достаточно трагичный случай, когда замерзло сразу несколько человек из группы. А це, де це було? В Карпатах. В Карпатах. Ви бачите, Карпатах, наскільки, да. Наскільки треба бути обережним, йдучи в Карпати. Ну, це ж не така вже висота, але все одно. Ні, коли ми говоримо про зимні Карпати, я от багато, ну, правда, багато, мабуть, всю життя тренірую людей, учу їх альпінізмом, і Карпати ми використовуємо як такий свого роду полігон для підготовки к високим, большим і сложним горам. У прошлом году от у нас було таке мероприятие, неоднозначно с разных сторон, но мы в условиях жесткой зимней непогоды сделали ночевку на вершине Говерлы, готовясь к восхождению на пик Ленина. Угу. Ну, кстати, вот это восхождение по результатам чемпионата Украины заняло 3-е место, в общем-то. То есть не зря высокие страдали. Высокие такие, бачите показники, так? А вы якось фиксуете, потом отправляете, чи як це відбувається? Как происходит чемпионат Украины? Ну, там разные схемы. Заочный класс происходит так, что по окончанию сезона отправляются отчеты о том, угу. кто куда сходил. И по отчетам судьи определяют, кто какое место занял. Ну, насколько складным было сходження, так? Дивляться. Да, і наскільки добре його пройшли. Да. За який час? Також враховується час? Да, в тому числі вчитується і время. Угу. Ну, от бачите, якщо ми розглянемо зараз отакий похід в гори, коли замерзло одразу декілька учасників експедиції, ну, назвемо це її експедицією, так, то можна зробити ж висновки. Можливо, замерзли люди, так? Можливо, вони не вдягнулись так, як потрібно. Можливо, не врахували природні погодні умови. Можливо, ще щось. А можливо, були не зовсім досвідченими. У чому справа? Як ви думаєте? Ну, в общем-то, не хочеться зараз аналізувати той конкретний случай. Угу. По ньому доволі багато написано. Я можу просто, ну, як би, во-первых, дати совіти. Будь ласка, так, це дуже цінно. То есть совет. На самом деле альпинизм – это такая же сложная деятельность, как любая другая. То есть ему же нужно учиться. Учиться, как учиться читать, как учиться считать, как учиться понимать то, что вокруг происходит. Тут я могу сказать, что уже 9 лет Федерация альпинизма наша проводит школу альпинизма. Ну, как сейчас, мир, наверное, устроен так, что правильно знать нужные поисковые слова, да? Угу. Так вот, если набрать Днепр школы альпинизма, то, в общем-то, можно как-то все понять, потому что без обучения выходить в горы, особенно зимой, ну, это очень опасно. Ризиковано, досить таке. Ну, от я дивлюсь, ви з собою принесли ще такі палиці. Що це таке, для чого вони потрібні? Вони мають різну довжину, так? Можна їх отак от розтягнути, да. Так? Це для зимового, знаете, сходження? Да, для чого вони? Юлія, от як ребенок, который из нескольких вещей берет золотую блестящую. Очень примечательно. Но вернемся к нашим палицам. Значит, это так называемые трекинги-опалки, которые позволяют облегчить подъем вверх, и угу. они как бы стабилизируют положение человека. Ой. Замечательно. Я сломала, чи ничего страшного. Не? Сломала. Самое, они стабилизируют положение человека на тропе, когда тропа неровная, когда снег глубокий, когда все такое. Вот. Угу. Ну, така, видите, золота, почти золота річ. Слухайте, ну я не знаю, точно, мабуть, щось не так зробила там. А як же вони взимку там будуть? Якщо так, отакі, як я, хто-небудь візьме і зламає, то що тоді робити? Все, залишились без палець. Ну, в общем-то, для этого и обучение проходит. Угу. Хотя, конечно, есть люди, которые в состоянии сломать чугунное ядро. Не, ну это не я, это просто ну, випадково. Ну, конечно, конечно. Так, ну давайте ще далі подивимось, що у вас ще є тут. Так. Ось, що у нас, що це таке? Ну, от смотрите, ця вещь називається ледоруб. На самом деле, совершенно замечательное устройство, которое может спасти вашу жизнь при определенных умениях. А если умений нет, то с ним можно прекрасно делать селфи. Супер. Не, ну правда, ви ж ну, видели, правда. Наверное, 100 фотографій на вершині. А якщо тут, да. В студії, так. Вот. А от якщо, скажімо, учиться, щоб при сриві ви могли задержатися, то це вже требує довгих, упорних занять і
посещення школи альпінізму. Так, але ну, він дуже легенький. Це тому, що зроблений зі спеціального матеріалу, так? З металу спеціального. Понимаете, ледоруби бувають много різні. Тобто, є ледоруби для технічних маршрутів, при помощі яких можна там передвигатися по льду. Угу. А це, в общем-то, для висотних восхождень, коли він може понадобиться, а може ні. А нести його треба все время. Треба весь час. Так. Ну, я чула стільки історій про те, як люди набирали багато чого, а потім хотіли все це скинути разом з рюкзаком, який був. Особливо це ті люди, які ходять вперше або вдруге. Ось. Чи ви порекомендуєте брати з собою лише необхідні речі? Як саме вони прописуються, продумуються? Що потрібно з собою нести? Юля, я вже говорив, що альпінізму треба вчитися, да? Ну, ви вже казали, що голову да, треба не забути. Це я вже чула. И содержание рюкзака, в общем-то, это тоже предмет даже как бы не личных предпочтений, а предмет, ну, на самом деле, потраченных денег, скажем прямо. Потому что, ну, есть такая шутка, собрали девочку в поход, а по деньгам как будто в замуж дали. Це точно. Вот, це дівчат стосується, я так розумію, більше, ніж чоловіків. Ну, хлопці теж тратять деньги на снаряження. Так вот, смотрите, получается, для того, чтобы ваш рюкзак был легким, нужно покупать, например, не синтетический, а пуховый спальник, да? Угу. Это стоит каких-то денег. Ну, так. Для того, чтобы там, скажем, ну, там много-много. Вот я вчера как раз в этой школе читал лекцию по снаряжению. Список состоит из 36 позицій. Ясно. Ну, не будемо тоді все це перераховувати. Будемо розуміти, що можна просто прочитати, подивитися, що. Печально мені буде. Так, не будемо. Ну, я, знаєте, хотіла ще подивитися, от ви принесли з собою фотографії тих місць, де вам вдалося побувати, і просто неймовірні, чудові знімки ви робите. Ви з собою ще і камеру берете. Так, да, я ношу фотоапарат, і мені дуже подобається фотографувати, в общем. Ага, фотографувати і з собою несете все, потім, поки група, уся група це все, ага, так, я дивлюсь, що у вас тут, ну, це, мабуть, стоянка, так? Це Аргентина, це підхід к вершині, яка називається Аконкагуа, вона входить в 7 височайших вершин світу. Угу. Вот. Ну, не зовсім так, не зовсім Карпати, але це ті місця, де вам вдалося побувати. Да, это у меня такое вот по истечении года, я делаю такой вот отчетик, это вот отчетик по 19-му году. Оце за 19-й рік вам вдалося да. тут побувати? Надзвичайно гарно. Яке небо, які вершини гір. Просто ну, неймовірно. Діло в тому, що гори в Аргентині стоять прямо недалеко від океану, і коли вітер розганяється, то там бувають дуже сильні вітри. Ну, це ж ви і фотографуєте усе. Якщо група збирається, то по скільки осіб ви можете брати з собою? Ну, обычно все залежить від складності маршруту. Якщо ми говоримо про Карпати, ну, то, вероятно, на одного інструктора не должно бути більше 8, ну, максимум 10 чоловік. Ага, 10. Ну, так, звичайно, щоб это наша любимая говерла. Вот это с ребятами, с которыми мы потом ходили на Пеклинина, мы прошли восхождение на Говерлу и на Петра за один день. То есть мы вышли с поселочка, поснялись на Говерлу, лесами прошли под Петрос, поднялись на Петрос и вернулись. Это получается где-то 27 километров, и все это по глубокому снегу. Ну, в общем, такое хорошее испытание, но это для спортивной группы, которая уже так достаточно уже давно ходили, ходит. Не, да. не один раз. Ну, а так можно на выходных от взяти с собой речи и поехать? Можно, так? Виходить, можно взяти так. речи и поехать. Ну, вот самое главное, что кто-то должен быть с опытом, чтобы, не дай бог, никуда не залезть. И сейчас очень много предложений. И причем как-то вот, ну, совсем была такая смешная ситуация, когда девочка, которая с нами пошла, как-то в нее все было плохо, и перчаточки не те, и она замерзла, и ножки промокли, вот все плохо. А через неделю в интернете я вижу, что она собирает группу для того, чтобы повести людей на Петрос. Ну, вот как-то так. Поэтому, если треба вы, дуже обережно да, если вы обирати інструктора. Да, если соберетесь на восхождение, то есть смысл набрать в поисковой системе имя вашего человека, который вас поведет. И если там написано, что он классный, спасибо, одна ситуация. Если про него совсем-совсем ничего не написано, ну, подумайте.
Ви знаєте, справді, це ж настільки небезпечно йти з групою, йти самому, ще небезпечніше, так? А якщо ти не знаєш, що там буде тебе очікувати, то взагалі, мені здається, настільки ризиковано, що просто може статися все, що завгодно. І так, ми чуємо, кожного року ми чуємо про те, що люди йдуть, люди десь блукають і десь загубилися, що десь пропали. Треба розуміти, що гори – це все ж стихія, це складно. Треба до них готуватися. Тут, да, важно как бы з двох сторон підходити к вопросу. Во-первых, самому попытаться научиться і максимально какие-то технические навыки приобрести. А во-вторых, смотрите на качество и уровень тех гидов, которым вы доверили свою жизнь, чтобы они вас куда-то сводили. И еще же может снег сходить у горах, так? Это же взагалі небезпечно. Ну, в горах много всяких опасностей. То есть вот там классическое их распределение – это климатические, то есть ветер, гроза, темнота, холод, связанные с природой гор, то есть камнепады, лавины, там, всякое Дуже такое. Багато всего, так. Ну и самая главная опасность субъективная, это неправильное действие человека в горах. Угу. Ну, треба знати, кому ви довіряєте своє життя. Да, это очень важно. Це, мабуть, найголовніше. Вы знаете, нельзя ориентироваться на самое дешевое предложение по восхождению. Надо все-таки смотреть, с кем и как. Потому что я разумею, это звичайно. Ваша жизнь, и сэкономивши немножко денег, вы можете оказаться сильно не рады. Ну, взагалі, треба думати, як туди піти, що з собою взяти, якого інструктора обрати, яким людям ви будете довіряти, бо справді група – це теж має ну, таке велике дуже значення, хто біля тебе стоїть, хто з тобою піде, і чи він буде тебе захищати до останнього, чи він буде опорою і плечем тобі у тяжку хвилину. Ну, чим хороше от вся такие разнообразные школы, что ты, ходя еще в городе на занятия там по четвергам, потихонечку начинаешь знакомиться с окружающими ребятами. Ну, ось так. Треба спочатку дізнатися, хто, так, що так. І як, а потім жити. Я вам дуже дякую, пане Володимире, що сьогодні розповіли, показали, показали ці чудові фотографії. Заради таких знімків треба йти справді в гори, треба все це бачити, дихати, відчувати. Ну, це класно, це супер. Якщо взимку збираєтесь ви йти туди, то, звичайно ж, подумайте про те, як це краще зробити. Ну, а ми з вами, звичайно, зустрінемось за декілька хвилин.